Ось мій новий тролейбус, величезний електрокар, але зі струмоприймачем. Водієм тролейбуса Данило Багорка працює вже близько 2 років. Каже, завжди мріяв керувати. Утім, особливо цікаво було спробувати себе за кермом великої машини. На початку було трішки тривожно, але потім, коли вже практика, тоді вже стало легше. Зараз це як автомобіль, знаєте, так само вже звик до габаритів, до тролейбуса. На тролейбусах старого зразка пан Данило відпрацював близько року. Тепер перевозить пасажирів на новітньому моделі Дніпро Т-203. Для того, щоб розпочати рух, нам потрібно підготувати тролейбус для роботи. Для цього я повинен увімкнути електромережу 550 вольт, роботу компресора та включаю машину. Все. Машина готова до роботи. Збільшена кабіна, зручне сидіння та удосконалене керування роблять роботу приємнішою, зізнається водій. Втім, і пасажирам тут буде комфортно. Тут є система кондиціонування, є піч. Тобто влітку буде не жарко, взимку буде не холодно. Та головне, цей тролейбус до 2 кілометрів здатен проїхати без зовнішнього току завдяки встановленим акумуляторам. З'їхати з маршруту, аби, наприклад, об'їхати неочікувану перешкоду чи аварію. Втім, у депо є й автобуси, які без струмоприймачів можуть подолати дистанцію більше 10 кілометрів. В тролейбусі знаходиться великий ящик, в якому знаходяться акумулятори. Ці акумулятори дозволяють тролейбусу їхати на автономному ходу. Менше 30% зарядки тролейбуса не дозволяється. Це залежить від рельєфу, від роботи водителя, як сам водитель працює. Наразі такі тролейбуси перебувають на обов'язковому технічному обслуговуванні. Такий є, як ТО-1, де перевіряються не тільки автономний ход, перевіряється ще механіка, перевіряється ще рульовий, перевіряється роботу двері, перевіряється рівень масла. Все це, що входить в об'єм ТО-1, тролейбус перевіряють як механіки, так і електрики. У дніпровському електротранспорті кажуть, з початком повномасштабної війни виникли деякі проблеми з постачальниками. Наразі ж жодних проблем. Ніякої запчастини немає, яка б була в дефіциті чи інше. Обслуговування триває повним масштабом. Це обслуговування раз на 6 днів. Це ТО саме, технічне обслуговування. Щодня проводяться щоденне обслуговування на базі депо. Тобто і у другому депо, і у першому депо проблем з цим немає взагалі. Загалом на міських маршрутах наразі працює майже 100 тролейбусів з низькою підлогою.